Володимир Винниченко Федько Халамидник. Це був чистий розбишака халамидник. Не було того дня, щоб хто небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно, Федькові ж неодмінно щоб битися, щоб щонебудь перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Наприклад, таке ліплять хатки з піску. Перед будинком, де жив Федько, була незабрукована вулиця, і там завжди грузли в піску коні. Після дощу цей пісок ставав липким і вогким, для будування хаток нема краще. Поставиш ногу, обкладеш її піском і виймай потихеньку, от і хатка. Хто хоче, може навіть димаря приробити. Коло хатки можна тин виліпити, а за тином натикати сінинок і сад є. А між хатками іде вулиця, можна в гості ходити одне до одного. Федько теж ліпить, але раптом встане, подивиться, подивиться. І візьме та й повалить усе чисто, і своє, і чуже, ще й регочеться. А як хто розсердиться або заплаче, так і штовхана дасть битися з ним і не пробуй, перший посилі на всю вулицю. Враз тобі дасть підніжку, зімне, насяде і пита Ну, наживсь на світі, говори. Як той каже, що наживсь, то милує, а як пручається, і щеб'є, або пускають хлопці змія. Плац великий, ні будинків, ні магазинів розбігтись є де, і вітер там раз у раз найкращий. От заносять Змія. Федько сидить у себе на воротях, як соловей розбійник на дереві, і дивиться. Він усе любить або по кришах лазити, або на воротях сидіти. Ворота високі, і там ніби скринька така зроблена, в тій скринці й засіда Федько. Пускай. кричить той, що держить. Змій виривається, але зразу ж козиряє і б'ється об землю. Федькові досадно, дурні, хвіст короткий, але він сидить і не кричить нічого, його думка зовсім інша. Хлопці догадуються і прив'язують до хвоста ганчірку. Тоді Змій плавно і легко здіймається вгору. Приємно держати його. Вітер чудесний, тільки розсотуй нитки та дивися, щоб на вузликах добре зв'язані були. Змій кокетує і хитає головою то в той бік, то в другий, наче комусь шепче на вухо то з одного боку, то з другого. А як дерчітки ще начеплені, аж дух радіє. Цілий день би стояв та держав та дивився вгору. Небо високе, високе, синє та холодне, а змій у ньому білий, білий, хилитається, хвостом злегка водить, наче плава, наче йому душно. І він ліниво обмахує себе віялом. І ледве-ледве чутно лється від його дирчання дирчаток. Не тільки бачиш, а й чуєш. Так, наче Гриць або Стьопка там угорі і тягне за нитку, балується там і дирчить униз. Нитка вже дугою пішла. Ех, погано путо зроблено. Як добре зробити путу, нитка не дасть дуги. Ну, та нічого, розсотуй далі. Нитка ріже руку, але то дурниця. Змій все далі й далі в'ється в небо, стає менше та менше. Телеграму давай. Пускається телеграма. Біленький папірчик начіплюється на нитку і підсовується трошки вгору. Вітер підхоплює і пішла телеграма. Ось зачепилась за вузлик і пручається, виривається, отрохи От не крикне вниз, не пускають. Але тут треба шарпнуть нитку. Вітер знову підхоплює і попливла знову вгору біла вісточка. Ось уже вона недалеко, вже вона в тому місці, де навіть Гаврик не може бачити нитки. Ось ось Змій прочитає телеграму. Але тут всі разом чують крик і переводять очі зі Змія на землю. Іде Фатько, іде і кричить. Він міг би підійти тихенько, так що його й не почув би ніхто. Але Федько того не любив. Він ще здалеку кричить. Ану, гей там, давай сюди, Змія. Буде однімати. Федько іде, Змія, однімать. Руки в кишені, картус на бакир іде, не поспішає, але тікать і не пробуй. Федько усяку собаку випередить. Хлопці починають швидко сотувати нитки. Але що то поможе? Давай, Змія, підходить ближче Федько. Гавр кривить губи і хмикає Стьопка зблід, але хутко сотує нитки, зиркаючи на федька. Спірка піднімає з землі камінь і кричить Ану, підійди, підійди. Але Федько навіть рук не виймає з кишень і таки підходить Давай сюди, Зміє. Тут він уже вийма руки з кишені, бо спірка затуляє собою Стьопку і підніма руку з каменем. Але сам Федько каменя не шукає, він тільки дивиться за спірковою рукою. Даєш Змія? Оце твій Змій. Одніму та й буде мій. «Ова, задавака, так і провалю голову, тільки підійди. Ану, бий. Федько навіть груди підставляє, так наче йому тільки того й хочеться, щоб його вдарили каменем. Чуб йому стерчаком виліз під картуза, очі хутко бігають. А Стьопка сотоє, а Стьопка сотоє. Змій тільки диркає, далеко вгорі та шарпається і не розуміє нічого, що там сталося внизу, чого його так скоро тягнуть назад. Ну, бий же. Ех ти, боїться. Я он без каменя на вас трьох. Льонька Васько. раптом кричить спірка. Сюда! Федько Змія однімає. Але Федько вмить зривається з місця, налітає на спірку, ловко підставляє ногу і кидає його на землю. Тут же підскакує до Стьопки, хапа нитку і рве її до себе. Нитка тріскає, Змій диркає. Гаврик плаче, а Федько намотує нитку на руку і помалу задом іде додому. Вигляд у нього гордий, спірка і Стьопка кидаються на нього, очі аж горять, шпурляють каміння, але Федько тільки угинається і регоче. Халамидро, ну не попадайся ти на нашій вулиці. Бо сявка зараза. А Федько все йде та іде. Змій уже його. Але тут, буває, візьме і зробить несподіване, коли вже хлопці далеко і не можуть йому нічого зробити. Він раптом вертається і віддає Змія, навіть принесе ще своїх ниток і дасть. На твого Змія. Думаєш, мені він потрібний. «Схочу, зроблю з цілого листа. Тато з типографії принесе червоної бумаги, так он якого зроблю. Але так не часто буває. Частіше кінчається тим, що хлопці біжать додому, жаліються, а їхні тато чи мама ідуть до Федькової матері і теж жаліються. А Федькові ввечері вже прочуханка. Але й тут не як всі діти поводиться він не плаче, не проситься, не обіщає, що більше не буде, насупиться й сидить. Мати лає, грозиться, а він, хоч би слово з уст, сидить і мовчить. Приходить тато з роботи він стомлений і сердитий. Руки сиві від олова літери, які він складає в друкарні. Щоки теж, ніби оловом налиті, ході й ході, а борода на них така рідка, що видно крізь неї тіло. Що, вже знов? питає він, глянувши на Федька. Федько ще більш насуплюється і починає колупати пальцем кінець столу, а мати розповідає. Правда то? питає батько у Федька. Федько мовчить. Кому ж я говорю? Правда те, що мати каже? Правда, тихо одмовляє Федько. Скидай штани. Федько мовчки встає, скидає штанці і чекає, похоливши голову. Батько здійма з себе ремінь, кладе федька на стілець і починає бити. Федько здригається всім тілом і шарпа ногами. Лежи. кричить батько. «А кляте ж яке, А кляте!» – сплескує руками мати. Хоч би ж попросило, тата, хоч би заплакало. Камінь, а не дитина, сибіряка якийсь. Вибивши з сибіряку, батько вийма з кишені дві або три копійки і дає йому. То тобі за те, а це за те, що правду говориш. Федько витирає сльози, що виступили з очей, бере гроші і ховає в кишеню. Він за ремінь не сердиться, він розуміє, що так і треба, але три копійки бере, бо справді не брехав. Якби він схотів, то міг би отбрехатися, але Федько брехати не любить. Не любить також Федько й товаришів видавати. Батько й за це федька хвалить, а мати так само сердиться. Так, так, потурай йому, давай йому гроші, давай. Він навмисне робитиме бешкат, що правду сказати. Розумний батько вчить сина. Замість того, щоб повчить його за те, що покриває других, він хвалить. Нічого, стара, за все бить не можна. За що бити, а за що хвалити? Так, так, хвали його, хвали. А найбільше Федькові доставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, змурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чапурненький, він зовсім не мав нахилу до футькових забав, але цей халамидник неодмінно спокушав його, і бідненький Толя приходив додому, задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його жінка чула і теж делікатно, трохи не вмлівала, бачачи таким свого Толю. Де ти так убрався? Хто тебе так? жахалася вона. Толя, плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. В той же вечір батько Федьків допитував уже Сибіряку. Ти лазив столею драть горобців. Лазив. Ти порвав йому штанці. Він сам порвав, не вміє лазить, обереться, хай не лізе. Але тут вмішувалась мати. Та як ти смієш так говорити? То дитина благородна, ніжна, а ти мужичиня з ним так, як з тьопкою. Та через тебе нас квартири виженуть, щоб ти не смів підходити до його мурло терепане, свинопасами тобі гратись, а не з благородними дітьми. Нещастечко, ти моє, і за що мене Бог покарав таким сибірякою, а батько нічого йому й не скаже. Роби, синку, що хочеш, бий дітей, хай нас виженуть з квартири. Батько мовчить і хмуро дивиться в вікно. На дворі вечір. З вікон хазяйського дому ледве чутко вибиваються звуки ніжної музики. Тепло і затишно там. Батько Толен десь походжає собі по просторій хаті, задумливо слухаючи музику. Тут же, мабуть, толя частенький ніжний, з щічками, як проскура, мати грає. Ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. Пожильці їм знесуть плату за квартири, мужики за землю грошей привезуть. Їх ніхто не вижене з квартири хоч би толя як обидав Федька. Скидай, сучий сину, штани, раптом грізно звертається батько до Федька. Федько лоба дивиться на тата. «Завіщо?» – ледве чутно питає він. За те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі паршивцю скільки разів казав, не смій з панами водитися, не компанія вони тобі. То я з ними не водюсь, він сам лізе. Жени його під три чорти от себе! Яка він тобі компанія? Лягай! Федько лягає, але батько так б'є, що мати зостається зовсім невдоволена. А на другий, третій день Федько знов спокушає Толю і спокушає якраз в такий момент, коли ні одному чоловікові в голову б того не могло прийти. Скажімо так, на дворі буря, дощ лється, з неба такими патьоками. Наче там тисячі фатьків перекинули тисячу діжок з водою. Хмари аж сині, кошлаті, так і розрізують їх зеленяві блискавки. Грім тріскає з такою силою, що аж посуд дзвонить у шафах. Толя, притаївшись біля вікна, дивиться на вулицю. Пусто, нема нікого, все поховалось. Тільки згори біжить цілий потік брудної води з бульками. Дощ січе воду, камінь, стовпчики. З рин в цілі водоспади спадають в палісадник. Темно, сіро, страшно. Мама у себе в покої лежить з пов'язаною головою. Вона не виносить бурі і завжди хворіє. Толя теж заховався б кудись, але мама заборонила йому сидіти біля вікна, і через те Толі страшенно кортить ще посидіти і подивитись. У, який буйний та брудний потік біжить по вулиці. І де він береться завжди? трах тах. -тах! – Лускає грім і лямпа в їдальні дзвонить. Толя тихенько хреститься і блідніє, але від вікна одійти не може. І раптом він бачить щось надзвичайне на вулиці, в самому потоці під дощем, мокрі, без шапок, бродуть Федько, Стьопка і Васька. Вони позакачували штанці аж до живота. Пацають ногами, сміються, щось, видно, кричать, їм весело і любо. Вода, мабуть, тепла, а дощ як душ у бані, так і обливає їх. Ось Федько підставляє лице під дощ, ловить краплі ротом, які у них смішні мокрі голови. Васько щось знайшов у воді, що то, підкова. Федько ховає в турбинку. Вони знов назбирають гвістків, підков, залізячок. А Федько раз знайшов навіть п'ять копійок. Толя стає увесь зріс на вікні і маха руками, щоб його побачили, але хлопці не дивляться на вікно. Вони пацають ногами, бовтаються, грім тріщить у них над головами, але їм то і за вухом не свербить. Хмари над ними такі страшні, що дивитись моторошно, а їм те якраз і мило дощ значить, що довго буде. Ось вони пританцьовують, мабуть, співають. Іди, іди, дощику, цебром, це бром, цибрицею, це бром, це над нашою пшеницею. І дощ іде їм на голову, на плечі, на руки. Сорочки поприлипали до тіла. Потік біжить, біжить, грім тріщить. Але толі грім уже не страшний. Толя й сам би побіг на вулицю. Він ще дужче маха руками, але постукати боїться, бо мама почує. Нарешті фатько помічає толю і почина махати рукою, закликаючи до себе. Васько і Стьопка теж вимахують, показують підкови, гвістки, пацають ногами, підскакують. Васько пада і сіда просто у воду, Федько і Стьопка регочуться, а васько за ними. Толя раптом стрибує з вікна, швидко скидає черевички, закачує штанці і тихенько вибігає в сіни, сіний наганок. На ньому бархатові курточка і штанці. Жалко їх. Але хлопці вже коло ґанкою кричать Іди, не бійсь, дощ теплий. Та йди, от баба мнеться, раз два. Толі холодно і страшно, але він не хоче, щоб його звали бабою. Він сходить з Ганку і обережно іде до хлопців. Ніжні, випищені ніжки його спотикаються, брудний потік залива бархатові штанці. Дощ враз вимочує акуратно зачісане волосся і курточку. Спершу від цього холодно, але потім робиться так славно, мило. Толя від приємності аж вищить і паца ногою по воді. Хлопці теж кричать і, схопившись за руки, біжать униз. Толя посередині. Ввечері толя хворий, гарячий лежить у постелі, а федька кладуть на стілець і луплять. Наставала весна. Сніг зробився жовтий і брудний, а лід на річці такий, як намочений сахар. Потім почали текти річечки по вулицях і стала парувати земля на сонечку. Раз під вечір Стьопка, Грицьк, Спірка та інші хлопці пускали кораблики по вулиці. В цей час вийшов толя на ганок і дивився на них. Він сам не пускав, бо йому строго заборонено було грати з вуличними хлопцями, але стояти на ганку можна було. Раптом звідкись прийшов Федько. Кожушок його був весь мокрий, чобітки аж порежіли от води, шапка в болоті, але він весь сяяв і махав величезною палицею, яка була вдвоє більша за нього. Хлопці, а де я був? закричав він ще здалеку. Всі кинули кораблики і підбігли до нього. А де? А де? Федько ловко заткнув палицю в купу мокрого снігу, зняв шапку і витер піт. Ху, от так наморився, братця, ну так і робота була. Та де ж ти був, яка робота? На річці був. Там таке. Крига йде страшенна. Базарний місток знесла к бісу. Он як. Ми ловили душки. Я такого дуба витягнув, що ой-ой-ой. Хлопцям аж дух захопило, а вони й не знали. Та брешеш, правда? Піди подивись, сидять тут, кораблики пускають. Я завтра у школу не піду, зранку на річку збираюсь. Як у школу не підеш, а батько? От штука, візьму та й не піду. Здоров, Только. Толя чув усю розмову, і йому страшенно кортіло розпитатись, як там на річці крига йде, але він терпіть не міг, як йому цей Федько говорив Толька, наче він йому товариш. Толя одвернувся і нічого не сказав, немов не чув Федька. Але так було цікаво послухати, як крига йде на річці, що він зараз же повернувся знов і сказав Здоров, ти був на річці? Був, здорово йде. Біжи, подивись, як мама пустить, посміхнувся Федько і одвернувся від толі. Толя почервонів, як він сміє насміхатись, мурля погане, як пожаліється татові йому зададуть. А Федько розказував тим часом далі. Вся річка йде, страшенно так суне та тріщить, а народу на березі повно. Один хлопець хотів поїхати на кризі та злякався. А я завтра поїду. Толя хотів іти додому, але, зачувши ці слова, навіть зійшов униз до хлопців. Хлопці теж були вражені от, скажений цей Федько. Там десь дивитись страшно, а він полізе туди. Та на саму кригу полізеш? А то ж куди. От і палиця вже є, показав Федько на застромлену палицю. Весело на кригах. Я бачив, як торік їздив Антошка, та то я тоді не достав палиці. Гайда завтра разом, га? Спірка й Стьопка почухались. У школу треба. Е, в школу. Один день пропустимо, от біда велика. Толі страшно було слухати такі розмови, але він не мав сили одійти. Хлопці почухались і таки рішили йти завтра до річки. Умовились, що всі троє зійдуться на цьому самому місці рівно о восьмій годині. Коли Федько прийшов на другий день на призначений пункт, він застав там спірку, Стьопку і Толю. Толя був увесь закутаний у шарфики, за яких визирав тільки кінчик носа та оченята. Оченята йому були якісь чудні, не то винуваті, не то злякані. Федько толі здивувався. А ти чого? Може, теж з нами? Толя трошки почервонів і сказав Я тільки підійду, подивлюся, а потім піду в школу. Йди, дивись, згодився Федько і почав витягати з снігу палицю. Він її сховав туди ще вчора ввечері. Палиця чудесна була, на кінці гостра, ще й з гвістком, як устромиш у кригу, не посковзнешся. Книжки Федько прив'язав собі на живіт і закрив кожушком. Смішно було дивитись, що він став такий пузатий. Наче твій тато? Сказав спірка Толі. То була правда. Сам Толя це бачив, але йому все ж таки досадно стало. Тато, зовсім не тато, а папа. А потім що ж тут такого, що у його папи більший живіт, ніж у їхніх тат, бо його папа багатий, от і все. Толя їм нічого все ж таки не сказав. Він був хлопчик делікатний, вихований. Федько, той, якби зачепили його тата, зразу б грубості почав говорити. А той би битися поліз. По а Толя навіть щось сказав до спірки, але спірка не чув, бо вони в той час підійшли до спуску з гори. Тут уже не до балачок стало видно річку. Повіні ще не було, але яка стала чудна річка, вся сіра, покопирсана, ряба. На березі комашнею стоять і ходять люди. Сонце хитро виглядає за парового млина, галки кудись летять довгими рядами і кричать. А як блищить кінчик Хреста на Богоявленській церкві? Ух, гарно. Ану, навипередки. раптом закричав Федько і як вихор зірвався з місця. Стьопка і спірка заверещали і побігли за ним. Толі теж хотілося і заверещати, і побігти, і навіть фицнути так само ногою, як зробив Стьопка. Але він того не міг зробити. Кричати на вулиці не личить благородним дітям, бігти ж трудно, бо кужушок його такий довгий та тяжкий, а на ногах глибокі калоші, та ще на спині ранець з книжками. Толя тільки дивився, як миготіли ноги спірки та стьопки. Ось Стьопка загубив книжки, зупинився, підхопив, знову фицнув і полетів за передніми. Толя нагнав їх аж коло самої річки. Зблизька річка здавалася ще чуднішою. Видно було, як помалу, тяжко йшла крига. Лід тріщав, лускався. Крижини лізли одна на одну. Чисто було схоже на те, як женуть великий гурт волів. Вся сіра маса ходоби сунеться помалу, але деколи один віл вилізе на другого, і тоді в тому місці починається гармидер. Воли налізають один на одного, стоять, крутяться. Аж поки ті, що почали гармидер, не проштовхнуться наперед. По всьому березі стоїть народ. Хлопці живжиками просуваються поміж дорослими і безперестанку кричать дзвінкими, веселими голосами. Скільки тут школярів, які завтра скажуть учителю, що їм у цей день голова боліла, і вони не могли прийти в клас. А річка все суне і суне вперед. Крижини з мокрим рипом труться одна об одну, вони такі поважні та старі, аж жовті, звідки вони припливли сюди і куди попливуть. От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко-далеко. Кругом другі крижини їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре, як встигнеш перестрибнути на другу, а як шубовснеш у воду. А вода ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить. Але знаходяться смільчаки, що стрибають на крижини і їдуть на них якийсь час. Десятки хлопчачих очей заздрістю слідкують за молодцями. А молодці візьмуть та ще й ногами потопають по льоду, от, мовляв, крига, яка не провалиться. Деякі з них перестрибують на другі лідяки – і навмисно зупиняються на самому кінчику над чорно-синюю густою водою. Ану, ти там, хочеш раків половить, кричить хто небудь з дорослих на молодця. Злізай на берег, що бовснеш у воду, витягай його. Молодець ніби не чує, але, потопавши на кризі, сходить на берег. Толя часто подивлявся на Федька. Ну що ж він не йде на кригу? Федько щось говорив стьопці і спірці і показував на річку головою. Толя підійшов ближче і почав слухати. А то що? Стрибають тут, говорив Федько, подумаєш, яка штука. Ні, нехай хто на той бік по кризі прийде, от буде герой. Ну, на той бік, покрутив головою Стьопка, як за три кригою що будеш робити. А ти на другу, блиснув очима Федько, а стоїш ще на другу. От зроби так, зробиш, га? А ти зробиш? Може, й зроблю. Толі страшенно хотілось подивитись, як Федько буде стрибати з крижини на крижину. Він пострибає і, розуміється, злякається і почне плакати, його знімуть з криги, а всі потім будуть з його сміятися. Хай не задається. Ні за що не зробиш, сказав Толя Федькові, киваючи на річку. Федько мовчки подивився на нього і нічого не сказав. А Толя бачив, як у Федька навіть губи побіліли. А очі стали такі чудні, гострі, коли він вдивлявся в кригу. Ага, мабуть, боїться. Ану, спробуй, знов сказав Толя. Ти ж хвалився, що будеш їздити на крижинах. Ану. А крижини сунули та сунули. Іноді вони розривалися, і між ними робилася чорна, страшна латка води. В тій воді пливала солома і трісочки, і солома й трісочки крутились і десь зникали. Так вертіло там воду. А давай об заклад, що перейду на той бік, вмить звернувся Федько до Толі. Ба, не перейдеш. Ну, давай, об що йдеш? Як перейду, даси мені свій ножик, що з костяною ручкою, а як не перейду, я тобі дам свого Чижика, хочеш? Толі зовсім не хотілося Чижика. Навіщо йому Чижик? Але він згодився. Ну, добре, давай руку, спірка, перебивай. Спірка перебив і Федько став тісніше підпорізуватись, оддавши Стьопці свої книжки. Тільки ви мовчіть, тенором сказав усім Федько, а то як побачать, що я хочу переходить на той бік, то не пустять. Нехай думають, що я хочу коло берега походити. Добре. Федько підперезався, взяв у руку палицю, спробував її і насунув щільніше шапку. Ну, гляди ж. Промовив він до Толі якимось чудним голосом і пішов просто на кригу. Федько пішов, Федько пішов. закричали хлопці, які вже давно зачіпали його, що пішов на кригу. Федько стрибнув на лід і, наче пробуючи його, потопав ногами. Крижина добра була, товста, міцна. Федько потрошки наблизився до другої, походив і палицею зміряв, чи товста, потім озирнувся до берега і раптом стрибнув на другу крижину. Спірка, Стьопка і Толя дивилися за ним замиранням серця. А куди ти там? закричав до Федька якийсь робочий збоку. Куди понесло тебе? Вертайся назад. Але Федько, мов не чуючи, підбіг на край своєї крижини і знов став тикати під нову крижину. Та була зовсім тонка. Спробував надушити її палицею, угинається, а позаду кричать і махають руками, щоб вертався. Федько вибрав іншу, ця товща, розбігся і стрибнув. Крижина тільки злегка хитнулась і заспокоїлась. Та що він сказився, паршивець, закричали вже інші на березі. Куди його потягла нечиста сила? Ей ти, вертайся сюди, заразі. Ну, дивіться на цього одурілого хлопця. Та біжіть, стягніть його сукиного сина. Але бігти було вже пізно. Федька несло вниз, і він уже був на середині. Він часом оглядався, піднімав на палиці шапку, весело крутив нею і кричав щось. Розібрати не можна було, що він саме кричав, але чути щось веселе і завзяте. Та чий він? питалися кругом. Федько, Івана Типографчика син, халамидро звісне. Ну, й пробий голова. Ач яке виробляє. Ах ти ж, Боже наш! А Федько справді щось надзвичайне виробляв на річці. Він то повз на животі по тонких крижинах, то впирався палицею і перестрибував через водяні латки, то бігав з кінця в кінець криги, не маючи виходу. Здавалось, ось ось налетить на нього отаку чугура криги зітре, зімне і сліду не зостанеться от комашенки хлопчика. Але Комашенка якимось чудом ловко видряпувалась на самий гребінь кучугури, скоренько з'їжджала з неї і бігла знову з крижини на крижину. На березі було тихо. Хлопчики завмерли з роззявленими ротами і широкими очима. Старші хвилювались і пильно слідкували за кожним рухом шибеника. І як той щось замнеться, так всі зараз затурбуються. Деякі починають кричати всякі поради. Вправо, вправо бери, сукин син! Куди вправо? махає на порадника другий рукою. Там вода, хай жде, друга крижина підпливе. Не рушся, стій на місці. На щастя, федько не може чути ніяких порад і щасливо добирається до берега. Хлопчаки починають від щастя пищати, боротись, кидати каміннями у кригу, дорослі легше зітхають і, хитаючи головами, лають федька халамидника. Але в лайках нема ні злості, ні досади. Ловкий хлопчак, що й говорити? Як брався собака, га? Федько з того боку махає на дітою на палицю шапкою, той берег пустий, бо туди не можна пройти з вулиць, чиїсь мури і тини. А як же він назад добереться, невже знов по крижинах? А так і є. Він знов на крижинах. Справді, Федько стрибнув на крижину, потім на другу. І знов на березі всі притихли, слідкуючи за отчаяним хлопцем. Ніхто вже не кричав порад, ніхто не лаявся, тільки не зводили очей з маленької комашинки, яка дряпалась, бігла серед страшних сірих крижин, стрибала, метушилася. Така маленька комашинка, а як вона ловко, безстрашно обдурювала величезні шматки льоду, що стріском лізли на неї. Немов збиралась розчавити нахабне живе створіння, як це створіння топтало ту сіру купу криги і ще навіть часом вимахувало своєю малюсінькою паличкою. Ну й шибеник. зітхав хто небудь, як федько видряпувався зі скрутного місця. А шибеник все ближче й ближче присувався. Ось уже недалеко. Видно вже, як швидко оченята його бігають на всі боки, вишукуючи місце, де перестрибнути. Найшов, вперся палицею, палиця сприснула, ударив дужче в лід і знову перся. Стоїть добре, раз і вже на другій крижині. Жилаве, чортове хлопча, стриба, як кішка. І от хлопча уже на березі. Круг його крик, писк товаришів. Оце молодець, так молодець. От як треба. Ну, щастя твоє, що ловкий, качають головами дорослі. Але не лають і не сердяться, що говорити такому зайди голові. Толя аж задихався, дивлячись, як Фатько перебирався по крижинах. Оченята йому розгорілися, серце билось міцно і гаряче. Нічого там страшного нема на тих крижинах, а за те, як інтересно, як весело. От би взять та собі побігти, тільки скинуть калоші, а то них важко. То зовсім не трудно. Узять у Федька палицю, встромляти у лід і стрибати велика штука. А коли Федько вийшов на берег, коли його отовпили хлопці і з радістю та захватом дивились на нього, як на героя, Толя почув, що він теж може перейти і не тільки може, а от візьме і перейде. І він, нічого нікому не кажучи, хутенько скинув калоші, струсив ранець з плеч на землю і підійшов до Федька. Дай мені свою палицю, сказав він. Федько здивовано подивився на панича. що тобі? Я теж хочу йти на той бік. Куди? На той бік. Спірка й Стьопка так і фиркнули, але Федько не засміявся. А як упадеш у воду, не бійся, не впаду, давай. «Лучше не треба, Только, ти не вмієш. «Ова! ти один умієш. Ну, давай палицю. Що, може, жалко? На, стиснув плечима Федько, тільки гляди. Толя взяв палицю і пішов на кригу. А куди знов? Чого? Хто? раптом закричали люди, побачивши Толю на льоду. Але Толя, так само як Федько, побіг далі і стрибнув на другу крижинку. В цей час насунула ціла купа льоду і одрізала Толю від берега. Толя опинився сам серед страшних холодних крижин, які всі ворушили, лізли одна на одну, тріщали, крутились. На березі щось кричали, бігали. Толя розтерявся, хотів бігти назад, але не можна. Перед ним ціла смуга води, а ззаду суне величезна скеля льоду. Вона, наче спеціально хоче налізти на Толю, так весь час напирає на його кригу. Толі зробилось страшно. В руки стало якось дуже холодно, ноги ослабли і сковзались по льоду. Хотілось упасти на лід, притулитись до нього всім тілом і кричати, кликати на поміч. Але він і те боявся зробити, тільки стояв і тихенько став плакати. А люди на березі хвилювались, кричали, радились, як вирятувати Толю, і не знали, що зробити, бо кожний радив одне, другий, друге, друге, третє, третє. Всі йшли рядом з крижиною, на якій стояв і плакав толя. Кричали, махали руками. Кудись когось посилали, а Толя тим часом все плив далі. Він уже випустив палицю з рук і хукав на червоні пальці, обливаючи їх сльозами. Деякі з дорослих пробували зайти по крижинах з другого боку, але крига угиналась, ломилась під ними, і один швець навіть трохи не впав у воду. В цей час звідкись узявся Федько. Він, як тільки Толя розтарявся на льоду, і всі побачили, що злякався, десь зразу зник. Його навіть хотіли вилаяти, що призвів панича до такої біди, але Федько як під кригу пішов. Ага, злякався, курвен син, шибеник, чортів, навчив хлопця та й учік. Усі вже знали, що Толя хазяйський синок, а деякі навіть побігли за його папою. І от, коли всі метушились, бігали і не знали, як вирятувати Толю, несподівано з'явився Федько. В руках йому була довжелезна палиця, в яку він почав забивати хвістка, раз по раз заклопотано, подивляючись на Толю. Спірка й Стьопка всіма силами старались помагати йому. Ну, гвіздок забитий, держиться добре. Ану, гей, дайте дорогу, з дороги ж. Всі розступились на крик. А диви, знов цей шибаник. Але він з палицею чи не рятувать панича збирається? Ти куди, халамидро? Дорогу! Ану, дайте дорогу! Федько продерся крізь юрбу, вибрав крижину і стрибнув. Держись, Только, я зараз буду коло тебе. Держись, не бігай, стій на місці. Толя, забачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч, але приказ Федька зупинив його. Хвилин через п'ять Федько вже був на толеній крижині. Ну, давай руку, Іди за мною. Та не бійсь, іди сміливо, Палицю візьми та впирайся! Ну, так, держись, стій. Я перестрибну, а ти підожди. Ой, не ходи, я боюсь, ухопився за нього Толя. Та стій, от дурне. Я перестрибну і присуну до тебе свою крижину, а ти прийдеш, бо сам же не перестрибнеш. Батько перескочив, підбіг на край своєї крижинки і вперся палицею в сусідню купу льоду. Крига зашаруділа і підсунулась до толі. Тепер переходь сюди. Ну, от бачиш. Тепер йди на цей край. Іди, сміливо, не бійсь. Стивай тут. Стій, не бійсь. Я піду назад, підштовхну тепер до берега. Федько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертись палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розломалась надвоє, і Федько зник з льоду. Всі так і завмерли. Але Федько не потерявся. Він ухопився руками за кригу і зо всієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, вже сунула нова крига. Вона знесе Федька. Толя побачив це і з криком забігав по крижині. Толю, Толю! кричав Федько, подай мені палицю свою, подай палицю, я вилізу. Але крижину в цей час підбило до берега, і Толя, як стріла вилетів з неї. Стьопка, спірка й інші хлопці кинулись до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів уже і хотів взятись за палицю, але рука не слухалась, заклякла. А підійти до нього не можна, бо крижина угинається, заливається водою і може розломитися знов. Стьопка, лід та підсунься до мене. прохрипів Федько. З берега дорослі щось кричали, але хлопці їх не слухали. Стьопка ліг і став підсуватись до Федька. Зійдіть там з криги, хто лишній, крикнув Стьопка, озирнувшись. Але в цей час один з хлопчиків подав Стьопці шворку, зв'язану з поясів. Стьопка кинув її Федькові. Хватай, Федю, хватай, швидше, Федю, бо крига йде. Федько протягнув руку, але знов ухопився нею за лід. Не можу. прошепів він. Руки не держать, упаду. І раптом вхопив зубами за шворку, набрав повен рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою, мовляв, тягни. Стьопка, хлопці й дорослі з берега почали тягти Федька. Держись, Федю, держись, нічого. Ех, держись ще трошки, браво! Федько був весь синій від холоду і от того, що держався зубами за пояс. Але як тільки витягнули його на тверде, він став на ноги і почав швидко, швидко топати й махати руками. Вода лилася з нього, зуби йому цокали, але він на те не вважав. Нічого, не перший раз. Я цієї зими три рази на льоду провалювався. Треба тільки бігати. Але йому не дали побігати. Десь узялись папа й мама Толі. А з ними мати Федька. Толя, побачивши їх, затрусився і з криком та плачем кинувся до них. Папочко, мамочко, я не винен, я не винен. Але папа й мама не дали йому говорити, схопивши його під руки, шарпнула і потаскали додому. Мати Федькова теж схопила фетька і так торсунула, що з того аж бризки посипалися. Додому, Іроде! Ось я тобі покажу. І знову так потягнула, що Федько мусів бігти за нею. Такою блідою і лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який весь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали і шарпали так, що Толі кілька разів спадала з голови шапка. Раптом вони зупинились і підождали федька з матір'ю. Він був на льоду, грізно звернувся батько Толен до Федька. Федькові було дуже холодно, зуби йому не переставали стукати, все тіло боліло від шарпання матері, але він все-таки встиг помітити, що у батька толеного аж слина запеклася на губах, а очі налилися кров'ю. А Толя з жахом задирав голову то до мами, то до папи і жалібно говорив: Я не винен, я не винен! Мовчи. крикнув до нього батько і знову повернувся до Федька. Був він на льоду. Був. цокаючи зубами, сказав Федько. Неправда, неправда. ще жалібніше із страхом забився Толя. Я не хотів іти, а вони мене потягнули на річку, а потім Федько узяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен. Федько аж труситись перестав і подивився на Толю. А мати Федькова так і спалахнула. Ох, Боже ж мій! Та що ж ти собі думаєш, люци перети. Та батько ж тебе три шкури здере, та він же на тобі живого місця не оставить. Чом тебе чортяка не вхопила там у воді? Ти ідоляко? І вона з усієї сили ударила Федька по голові. Федько аж упав на одно коліно і закрив руками голову. Мати знов хотіла вдарити його. Підождіть, Іванихо, зупинив її батько толен і підняв Федька. Стань, чекайте, Іванихо. Я хочу спитати його. Федьку, я вірю тобі, я знаю, що ти ніколи не брешеш, не брешеш і тепер. Говори, ти потягнув Толю на річку. Федько трусився, коліна йому зігнулись і хилитались на всі боки. Він мовчав. Говори, шпадлюко, торсунула його мати. Федько глянув на Толю. Той великими, повними страху й тоски очима, дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щуках і зупинялись в куточках рота. Толя машинально злизував їх язиком і все дивився на Федька з чеканням чогось страшного. Ну, говориш, Федьку, — нетерпляче сказав батько толин. Федько відвів очі от Толі, похилився і тихо сказав Повів. І пхнув його на кригу. Пхнув. Паршивець же ти. крикнув толен батько і сильно кляснув Федька по лиці, а потім повернувся до Федькової матері і сказав «Надіюсь, що на цей раз чоловік ваш покарає його як слід, інакше лучше очистять мені квартиру. Федькові знов упала з голови шапка, як ударив його толен батько. Він підняв її і подивився на Толю. Але Толя тулився до матері, яка милувала вже і жаліла його. А ввечері, коли мав прийти батько Федьків з роботи, Федько кашляв і облизував гарячі губи. Йому було страшенно жарко. Ага, бухикаєш, кашляєш, ідоле, обзивалася от печі мати. Підожди, підожди, візьме тебе чорт. Ось нехай ще батько прийде та погріє ще ременем. Що, є жар? Єсть, тихо відповів Федько, а сам придивлявся. Як в очах його стояли дивні, жовті й зелені плями. Коли батько прийшов, і мати стала йому розказувати, Федькові в очах уже було зовсім жовто, і голова була страшно тяжка й гаряча. Така була тяжка, що не можна було держати її на плечах, і хотілося покласти чи на стіл, чи на землю, чи хоч у піч, аби покласти. Мати говорила, але Федько навіть не слухав і не пам'ятав вже нічого. Він тільки як крізь сон бачив, що татуня чогось страшенно став лютий такий лютий, що аж говорити не міг, і тільки хапався то за горло, то за ремінь. Потім федька поклали на стілець і били вже як слід, але Федько й на цей раз навіть не скрикнув. Тільки як батько пустив на мент руку, якою держав його. Федько впав додолу і не рушався. Вставай. ревнув батько і шарпнув сина за руку. Але рука була така гаряча, але це з сина було таке дивно спокійне, що батько кинув ремінь і нахилився до Федька. Федько вже нічого не чув і не бачив, а через три дні він лежав мертвий. Разів зо два він приходив до пам'яті, питав, чи били Толю, щось бурмутів і знов падав непритомним. І не в притомності когось просив, комусь грозився і все чогось допитувався у Толі. Батько й мати не відходили від його постелі, трусились і мовчки боролися смертю. Але смерть поборола. На четвертий день Федька ховали. На кладовище йшли хлопці з усіх сусідніх вулиць. Спірка, стьопка і гаврик плакали навзрид. А Толя тихенько виглядав із вікна. Мама йому строго наказала не виходити до вуличних хлопців, а йому було цікаво подивитись, як будуть ховати федька халамидника. Коли федькова труна сховалась за рогом вулиці і не було вже нікого видно, Толя одійшов од вікна, перекрутився на одній нозі і побіг гратися з Чижиком. Цього Чижика він сказав федьковій матері віддати йому, бо він його виграв у федька.